Глухівчанка Ольга Стрибуль починає працювати о 8 ранку, іноді раніше, коли треба забігти на базар та купити продукти. За день вона має відвідати 5 людей старшого віку, а загалом доглядає 11. Всі люди різні, вік теж різний, виходить, і як-то вже пристосовуюсь, ну, по крайній мірі, я вже знаю кожного повадки, привички, все. А так стараюсь завжди бути чесна, на позитиві завжди. Так, стараюсь, щоб люди мої не грустили, нічого, так стараюсь їх як би підбодрити, подити, то що зараз це потрібно. Ользі 44 роки, з них 11 присвятила соціальній праці. За її словами, вона не боїться важкої роботи, адже до цього мала досвід на різних посадах. Від біржі праці до роботи на кухні. Я роботи не боюсь, чесно. Мені краще щось зробити, ніж нічого не зробити. Ну, я так привикла, і такий у мене, як говориться, настрой. Ну, от. Лучше щось зробити, чим взагалі нічого не зробити. Ну, сидіти вдома, да? Там, наприклад, деякий час, там, може, хто хоче сидіти, я не можу. Ну, неділю, да, дві. В відпуск уходиш, спочатку нічого, потім думаєш, хватить. Или там два дня, три дня вихідних, ага, треба вже на роботу. Ну, то, що я привикла так все время в движення. Після декрету протягом року пані Оля працювала на підміні в столовій, а в певний момент лишилася без роботи. Тоді ж її втратив і чоловік глухівчанки. Вона бралася за все, де була можливість заробити. І врешті отримала пропозицію про постійне місце. Як зараз пам'ятаю, 13 января, говорить, Ольга Олександровна, согласна приступити к роботі? Да. Я летіла так на ту роботу, і ви знаєте, перших, я не знаю, около года, так год швидко пролетів, і легко, що там пішов, то зробив. Ну, перше, коли я прийшла, перших два дні, як по участку ходили, у мене було 7 тоді чоловік, один був у мене лежачий, і люди були всі 96, 95, 93, всі різні. І, ну, що я вам скажу, у мене спочатку був шок. Просто когда ты не сталкиваешься с этим, разные, во всех судьбы разные, во всех ситуации разные. И вот у меня вот это вот, пока я это все переварила. Також Ольга виховує дітей і веде домашнє господарство. Після довгого дня, сповненого турбот, жінка знаходить спокій у тихих моментах. Сидячи в кріслі біля вікна, вона відновлює сили. Проте найціннішим для неї лишаються миті, проведені з рідними. Саме тому вона з таким розумінням ставиться до людей старшого віку, які потребують не лише фізичної допомоги, а й відчуття того, що комусь потрібні. Важко іноді раз. Просто не під то, що переварити. Як же ж вам сказати? Я прихожу, людина мені виговорюється. Я знаю, що, ну, у мене в основному жінки, їм хочеться побалакати. Я розумію, що це таке, що треба виговоритися. То, що я теж іноді раз прихожу, і у мене от дитина каже: «Мама, ну розказуй». Соціальна робітниця зізнається, що хоча й намагається чітко відокремлювати робочі стосунки від особистих, емоційна прив'язаність до підопічних неминуча. Оберегти усіх, щоб всім було, ну, гарно. Коли зможуть, наприклад, щоб, ну, я такий чоловік позитивний на самом деле, я стараюсь всіх розсмішити, щоб вони у мене були, от, як говориться, прихожу, а не о, наше сонечко прийшло, ко мені всі привикли, я ко всіх привикла, ну, і у кожного я знаю свою роботу. А так, ко всім привикла, всі мої, я їхня, каже, Оля наша прийшла, ну, всі так, чесно кажуть, всі ждуть, кажуть, мама наша прийшла. Поза роботою пані Ольга зідзвонюється зі своїми підопічними. Якщо треба, то може прийти на допомогу. Це підтверджує і Марія Чемадурова, 73-річна глухівчанка, за якою Ольга доглядає 10 років. Особливо чітко вона пам'ятає ніч 30 серпня, коли росіяни скинули авіабомбу на школу навпроти її квартири. Тоді соціальна робітниця однією із перших прийшла перевірити стан своїх підопічних. А в цьому будинку їх живе троє. Вона рано утром примчалась бігом. Примчалась бігом же ж, а я ж тут так лажу, що стекла ж, цвіти полетіли, земля вся на полу, вода, що то, вода тут, отдушина впала, картина впала, карниз упав, там що зря, в общем, короче говоря, як не долетіли до мене стекла, я на дивані сплю, як не долетіли до мене стекла, я навіть не знаю. Усе своє життя пані Марія прожила в Харкові. 38 років працювала на заводі. Пенсія мала стати початком нового спокійного етапу. Та доля розпорядилась інакше. Їй діагностували онкологію. Щоб вистачило на лікування, довелось продати харківську квартиру і переїхати ближче до сестри в Глухів. Здоров'я жінки вимагало постійного догляду. Її чоловік пішов з життя занадто рано, а дітей, які б могли за нею доглядати, не було. Тому сестра запропонувала найняти соціальну робітницю. Оля все робить мені. Она молодец, хорошая женщина очень.
Все, и убирает. Даже другой раз придет, там мне там давление упало плохо, она суп мне может сварить. Да, магазин ходит, и мусор выносит. Все, все делает, и убирает, все, все. Книжки подвищены, наверное, хвилюемость. Да? Я его 160, да. Ще одна соціальна робітниця, 43-річна Тетяна Пащенко. Прийшла в цю професію 3 роки тому. До цього працювала на продовольчому ринку. Попри те, що обидві справи передбачають багато спілкування з людьми, робота в ролі соціальної робітниці вимагає зовсім іншого рівня емпатії та відповідальності. Мені це дуже подобається. Я як на своєму місці. Вибрала для себе цю професію і планую залишитись на цій посаді. Попри все, попри тяжкий стан в нашій країні, ми працюємо, ми допомагаємо людям, я та мої колеги. Тетяна працює з 10 людьми старшого віку, кожному та кожній із яких потрібен індивідуальний підхід. Її робочий день починається з вимірювання тиску, а потім вона допомагає з домашніми справами, приготуванням їжі та доглядом за городом, якщо він є. Це доставка продуктів, ліків, це прибирання, вологе прибирання, це робота на присадибній ділянці, на городі, також у дворі. Я допомагаю приготувати їжу. Водночас із цим вона й не забуває поговорити з людьми. Це обов'язково. Зараз, тим паче, зараз вони потребують цього психологічної підтримки. Обов'язково, у нас навіть є така послуга – бесіда, спілкування з підопічними. Ми можемо прийти і поспілкуватися, прочитати якісь листи, ну, газети навіть. За її словами, через постійну загрозу обстрілів люди старшого віку почуваються дуже вразливими. Тому регулярні розмови та догляд є надзвичайно цінними. Це дуже, дуже тяжко їм це все переносити, бо більшість людей одні, проживають одні. Хоч є в них діти, але вони проживають самі в домі, наприклад. Як воно... Така ситуація їм дуже важко, дуже тяжко і страшно. Тетяна Панченко – одна із підопічних соціальної робітниці. Їй 80 років, із яких більше половини вона пропрацювала операційною медсестрою. Зізнається, що дуже прив'язалася до Тетяни, яка стала для неї не просто помічницею, а наче донькою. Вона мені як доня. Дуже уважна. І мені страшно, як вона така тендітна. Бежить, а воно виє, а воно бухає. А вона бежить до мене, щоб мені допомогти. І ви знаєте, це як глоток повітря. І в кожному хаті її чекають. Попри поважний вік, пані Тетяна знаходить собі сили доглядати за улюбленцями, кожен з яких має свою унікальну кличку. У мене хатніх 2, кот і ще кішка. І в мене зараз дворових котів 14. 2 курички, півень, селезень і утка. Селезень Гоша, утка Матільда, петух Султан. Усі знають, як їх звати. Оце Тетянка теж. Бігом їх випусте, щось насипе, щось накидає, щось котам намішали, дали. Оце так ми живемо.